НТК інформаційний випуск «Події дня», вівторка, 19 жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. План сталої мобільності Коломийської територіальної громади. Такий стратегічний документ розробляють у місцевій владі. У Коломию привезли статуетку Яна Непомуцького. Дружина просить допомогти врятувати чоловіка. Юрій Плищук з Товмачика зараз проходить другий курс лікування у Німеччині. У Королівці Коломийської територіальної громади на місцевому стадіоні відбувся турнір з міні-футболу. Тепер про це та інше більш детально. План сталої мобільності Коломийської територіальної громади. Такий стратегічний документ розробляють у місцевій владі. Його мета – визначення транспортної політики нашої громади. Зокрема, мовиться про мережу громадських перевезень, велосипедний та пішохідний рух. Детальніше про напрацювання фахівців розповіла керівниця відділу економіки Коломийської міської ради Ольга Дуляба. В рамках програми сталої мобільності Коломийської територіальної громади місцева влада пропонує нашим краянам комплексні рішення щодо громадського транспорту, велосипедного та пішохідного руху, визначення критичних зон Коломиї та селах, які доєдналися до міста, зокрема щодо облаштування парковок, розповідає керівниця відділу економіки Коломийської міської ради Ольга Дуляба. Він визначає транспортну політику Коломийської територіальної громади. Головною метою є вирішення і виявлення тих проблем у сфері транспорту та мобільності громади. Основним завданням, яке полягає в вирішенні, це є забезпечення транспортної доступності для населення, також скорочення часу поїздок жителів населених пунктів і стримування автомобілізації міст завдяки розвитку громадського транспорту, також велосипедних і піших переміщень. З рухом у Коломиї є проблеми. Мова не лише про автомобільний транспорт та брак парковок, а й відсутність велодоріжок та подекуди навіть тротуарів для пішоходів. Загалом план сталої мобільності громади має свої особливості та відмінності від інших схожих програм. Тут в пріоритеті – пішохід. За допомогою плану сталої мобільності можна буде досягнути наступних цілей. Перше – це є покращення пішохідно-велосипедної мобільності, посилення ролі громадського транспорту, підвищення безпеки дорожнього руху, а також впорядкування паркувального простору. На відміну від класичного транспортного планування, план сталої мобільності враховує потребу у пересуванні кожної людини в місті. Тобто кожен мешканець, незалежно від його фізичних і матеріальних можливостей, має пересуватися в місті комфортно. Концепція сталої мобільності передбачає, що на першому місці серед пріоритетів має бути пішохід, потім велосипедист, і лише після цього йде громадський транспорт, і в самому кінці йде приватні автомобілі. До слова, напередодні проводили опитування мешканців нашої громади. Власне, люди мали можливість також висловити свої думки з приводу проблемних місць у Коломиї і навіть дати свої пропозиції щодо їх вирішення, продовжує Ольга Дуляба. Враховують проблемні зони пішоходів, велосипедистів, громадського транспорту і вже приватних автомобілів. Місця парковок було опитування теж. Більше опитувальних написали, що вони є пішоходами, найменше користуються громадським транспортом. І громадським транспортом користуються більше приміські сполучення, ніж міського. Загалом план сталої мобільності Коломийської громади має визначити проблемні зони та місця. І звідси надати певні рекомендації, як їх вирішити, і зробити все для зручності наших краян. Проєкт плану сталої мобільності мають підготувати до 1 грудня. У Коломиї привезли статуетку Яна Непомуцького. Невеличку скульптуру у Німеччині отримав настоятель храму Благовіщення Пречистої Діви Марії отець Андрій Танасійчук. Парафіяни храму Благовіщення вирішили подарувати святиню церковній громаді храму Богоявлення Господнього, що біля Вербівського мосту. Адже саме Ян Непомуцький є покровителем мостів та мореплавців. Ян Непомуцький – найпопулярніший святий Чехії, добре відомий християнам у всій Європі. Жив у 14 столітті, був священником, займав високі релігійні посади. Існує кілька версій смерті святого. В одній з найпоширеніших йдеться про те, що Ян Непомуцький не видав таємницю сповіді. Чеський король хотів знати про усі сокровенні таємниці своєї дружини. Після допитів та тортур живцем Яна Непомуцького помістили на дно річки Лтава біля Карлового мосту, що у Празі, розповідає доктор канонічного
справа отець Андрій Танасійчук. У списку святих Ян Непомуцький з 1729 року. Будучи цього року в Німеччині на вивченні німецької мови, в монастирі познайомився з священниками з Баварії, які, власне, мені запропонували, кажуть, може би ви хотіли отець Андрій до свого міста привезти такого гарного покровителя, ефективного охоронця мостів і мореплавців. На пропозицію отець Андрій погодився, і невеличка дерев'яна скульптура трохи більше місяця перебувала у храмі Благовіщення. Але оскільки цей святий є заступником мостів, вирішили подарувати фігурку храму Богоявлення, який розміщений неподалік річки Прут біля Вербіського мосту. Той покровитель, який буде охороняти, щоб цей міст, який є побудований людськими силами, був зміцнений Божою силою і допомогою. Урочистою процесією парафіяни храму Богоявлення завітали до сусідньої парафії Благовіщення Діви Марії, аби отримати подарунок. Настоятель храму, отець Юрій Захаревич, каже, Ян Непомуцький не лише заступник мостів, насамперед його вважають покровителем всіх, хто приступає до сповіді. Ця подія має значення не тільки для храмів, між нашими храмами, які дуже близько, ця подія, напевно, і для міста, і для всіх, хто пересікає той міст, тому що він є і не тільки покровителем з мостів чи подорожуючих, а в першу чергу є тим, хто поєднує своїм мостом людей, які десь, напевно, відійшли від Бога, тому що це є той міст любові між Богом і людиною, тому що він в першу чергу є покровителем святий Ян Непомуцький. Доброї сповіді! Доброї, щирої сповіді, тому кожен буде мати можливість прийти і посповідатися саме біля цього святого, який не видав таємну сповіді. Парафіяни храмів сподіваються, що їхні щирі молитви до святого отця Яна оберігатимуть наше місто та села від стихійних бід, особливо від паводків та повеней. Дружина просить допомогти врятувати чоловіка. Юрій Плещук з Товмачика зараз проходить другий курс лікування у Німеччині вартістю близько 30 тисяч євро. Родина фінансово вже виснажена, а тому просять підтримки у небайдужих. Нагадаємо, у травні Прикарпаттю Юрієві Плещуку діагностували рак прямої кишки. Юрій Плещук з Товмачика з раком прямої кишки бореться з травня 2021 року. Зараз чоловік знову знаходиться на лікуванні у Німеччині. Разом із ним дружина Світлана. Ми знаходимося в Німеччині з 23 вересня. Ми приїхали на консиліум, лікарі засідали і призначили Юрі імунохімотерапію. Комбінована імунохіміотерапія, яку призначили чоловікові, триватиме до грудня і загалом коштуватиме 30 тисяч євро. Таких грошей у родини немає. Юрі вже почали капати капельницю. Першу капельницю він прийняв 1 жовтня. Будуть зараз капати і наступну другу капельницю вже. Але за першу ми навіть не заплатили. Поставили Юрі порт вартістю десь 1000 євро, який ми ще навіть не оплатили. Крім того, прийоми лікарів коштують тут 400 євро. Ми поселилися в пансіонаті, 50 євро сутку платимо. Світлана Плещук звертається до усіх небайдужих та дуже просить допомогти врятувати чоловіка та батька двох дітей. У нас дуже мало часу, зволікати ми не маємо коли і мусимо вводити хімію, бо тому що хвороба не так легко відступає і треба срочно капати хімію, щоб вона не прогресувала і щоб Юра йшов на покращення і міг побороти цю тяжку недугу. Прошу небайдужих людей допомогти в такій нелегкій життєвій ситуації. Номер картки Приватбанку Юрія Плещука 41 49 43 93 01 02 27 31. Спортивний комплекс для ліцеїстів на території Коломийського ліцею номер 9 добудовують залу для занять спортом. Нагадаємо, наразі уроки фізкультури проводять у залі, яка за 800 метрів від навчального закладу. Яка загальна вартість об'єкту і коли діти зможуть його відвідувати, знаємо ми. Коломийський ліцей номер 9 – один із найбільших навчальних закладів нашого міста. Попри це, діти досі ходять у спортивну залу, яка знаходиться в кілометрі від основного приміщення. Щоправда, тепер з'явилась надія на добудову спортзалу зовсім поруч. Розпочали роботи 4 роки тому і лише тепер їх відновили, розповідає директорка ліцею Ганна Пасічна. І батьки, і діти, і вчителі дуже тішимося з того, що будівництво спортзалу відновилося на сьогодні. Адже це мрія дуже багатьох років нашої
школи, адже ми ходимо в спортзал за 800 метрів від школи. І ми дуже мріяли, щоб дітки молодших класів і середньої ланки вже ходили в спортзал тут поблизу школи. Тому ми дуже надіємося на те, що все-таки новий спортзал, такий чудовий, красивий, зручний, скоро буде відкритий. Роботи відновили близько місяця тому. Вони ведуться у рамках програми президента «Велике будівництво». Щоденна інтенсивна праця помітна. Тут уже готова левова частка запланованого. Майстри облаштовують залу для фізкультури безпосередньо і інші приміщення, які теж будуть слугувати розвиткові дітей. Роботи йдуть дуже активно. Підприємці, які працюють на спортзалі, роблять все дуже добросовісно. Запитують нас, вчителів, вчителів фізкультури, як краще зробити так, щоб дітям було дуже зручно і дуже добре. Постійно, кожного дня зранку голова міста і заступник голови, який відповідає за це будівництво, кожного дня є на цій будові. Вони дивляться, слідкують, і щоб це було справді зроблено відповідально, серйозно і дуже професійно. Два поверхи – це буде цілий спортивний комплекс. На другому поверсі – спортзал 24/12, а на першому будуть спортивні кімнати. Це буде тенісна кімната, тренажерний зал і хореографічний зал. Ну і ще там медичний пункт буде медсестра обов'язково. Тут для дітей зроблені дуже зручні з утепленою підлогою туалети, душові, роздягалки. Загальна вартість об'єкту – майже 20 мільйонів гривень. Для завершення робіт ліцею необхідно ще 9 мільйонів. Гроші надходять вчасно. Роботи фінансує державний бюджет. До слова, зайти в програму «Велике будівництво» вдалося завдяки будівництву інших об'єктів, розповідає Коломийський міський голова Богдан Станіславський. Зараз ці роботи ведуться за рахунок чого? За рахунок того, що на початку року ми мали два великих об'єкти «Велике будівництво» – це Писанка і Королівка спорткомплекс. На рівні ОДА і Міністерства міжрегіонального розвитку було домовлено, що якщо ми встигаємо до 24 серпня збудувати в Королівці спорткомплекс, нам довключать в велике будівництво ще один об'єкт. Тому цей об'єкт якраз зараз ведуться і паралельно і роботи, і паралельно те, щоб включити, майже вже є так усна домовленість, що він буде включений в велике будівництво. Тобто кошти будуть з державного бюджету і частково з обласного бюджету. Роботи ведуться якісно, ви це бачите, от я тільки що обійшов будинок, як відмостка зроблена, тобто якісна залита бетонна відмостка, потім йде бруківка, тобто вода буде мати куди дренувати. Якісно робиться з якісних матеріалів і самий спортзал, і душові, і роздягальні, і тут буде тренажерний зал. Також паралельно ведуться, ви бачите, тут будуть вести роботи по теплопостачанню, заміна теплотраси до школи музичної, також підведення теплотраси сюди. Заодно буде зроблена каналізація, яка від як для цього об'єкту, так і були великі скарги, як жильці біля музичної школи, так і сама музична школа має такі деякі проблеми з водовідведенням. Завершити будівництво спортзалу Коломийського 9-го ліцею планують до кінця 2021-го. Далі буде облаштування території, зокрема, планують вистелити бруківку та висадити зелені насадження. Королівська Покрова. У селі Королівка Коломийської територіальної громади на місцевому стадіоні відбувся турнір з міні-футболу серед команд, колективів, підприємств, установ, організацій та духовенства Коломийської територіальної громади. Спортивний захід присвятили Дню захисника та захисниць України. Організатори свята – відділ молоді та спорту Коломийської міської ради і Коломийська районна асоціація футболу. Звинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує милі браття у схожій сторонці. Я бажаю всім здоров'я і бажаю перемоги, бо те, що ми зібрали з такою потужною командою великою, це вже перемога. Ми віримо і перемога буде за нами. Дай Боже нам всім здоров'я! Організатори
організатори свята – міні-футболу, Королівська Покрова, відділ молоді та спорту, Служба у справах дітей Коломийської міської ради і районна асоціація футболу. За перші змагалися 18 команд – міська рада, освітяни, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, залізничники, поліцейські, духовенство, підприємці, медики, енергетики, газовики, збірні сіл Корнича, Королівки, Воскресінців та Великої Кам'янки. Розвиваємо цей вид спорту, у нас стадіон є. Стараємося підтримувати завжди і брати активну участь у всіх змаганнях і заходах, які відбуваються у нас в Коломиї. З футболом я з дитинства, тому що я закінчив спортивну школу по футболу. Сьогодні я зразу з вчителями нашими, ми приймемо участь в цьому турнірі, будемо змагатися. Ідею організувати такий міні-турнір належить Юрієві Островському, президенту футбольного клубу «Варатик». Його пропозицію активно підтримали у ратуші, та й охочих позмагатися було вдосталь. Тому спортивний захід матиме продовження і наступного року. Ми товаришуємо з футбольним клубом Чернівців «Довбуш», і вони такий аналогічний турнір, тільки присвячений до 100-річчя їхнього клубу «Довбуш», провели у Чернівцях буквально там менше 2 місяців назад. Так? І мені ця ідея дуже сподобалась. Я звернувся до свого товариша Володимира Скрибайла, який працює в міській раді, який в нас є ще з тих давніх часів таким організатором цих заходів. Він це любить, він це вміє дуже добре робити. Турнір видався досить масштабний, аж 18 команд. Більше того, після того, коли ми склали регламент і склад учасників, нам ще телефонували і приходили, і ще просили колективи, щоб їх теж долучити, але на слідуючий рік уже. Футбольне поле в Королівці розділили на 4 повноцінні міні-майданчики, де проходили матчі. Змагання розпочалися з групового етапу. Всього 6 підгруп по 3 команди в кожній. 2 найсильніші проходили у фінальний етап, де боролися за основний трофей – Великий кубок. А команди, які після групового етапу посіли 3 місця, змагалися за малий кубок. У підсумку переможцем турніру стала команда Корнича, капітан Михайло Гаврилюк. В запеклій боротьбі тільки в серії 6-метрових ударів футболісти здолали опір рятівника. Капітан Максим Стрибко, пожежно-рятувального загону номер 5. І третю сходинку посіла команда «Дантист» капітан Іван Мельничук, яка знову ж таки тільки в серії 6-метрових ударів здолала газовиків. Не менш впертою була й боротьба за малий кубок. У фіналі перемогу виборола збірна господарів поля, команда підприємців з Королівки, здолавши ветеранів з Воскресінців. Наша спортивна інфраструктура збільшилась в рази, можна сказати. І ми будемо далі працювати над тим, щоб розвивати. Планується реконструкція даного стадіону, розширити, збільшити можливості, щоб ми могли приймати такі гарні турніри, щоб люди проводили час з задоволенням. Суддівську колегію очолював Дмитро Кабацький. Вони визначали кращих і в окремих номінаціях. Так, кращий бомбардир Тарас Уграк з Корнича, кращий воротар Роман Романович з Рятівника, а кращим гравцем став корничанин Роман Гаврилюк. Святковий бліц-турнір, присвячений Дню захисників і захисниць України, відбувся у Коломиї в приміщенні шахового клубу. 26 учасників за швейцарською системою у 9 турів визначали поміж себе найсильнішого. Більше 2 годин запеклої боротьби дали змогу визначити переможцю. Детальніше в сюжеті. Святковий бліц-турнір відбувся в Коломиї у приміщенні шахового клубу за сприяння відділу молоді і спорту Коломийської міської ради та фонду пам'яті Андрія Федчука. У віковій категорії до 10 років найсильніший – Стефурак Юрій, який тільки за додатковими показниками випередив Єрьоменка Миколу, а третім став Гнатишин Андрій. Не менш запеклою була й боротьба серед юнаків до 16 років. Тут перемогу здобув Погорецький Віталій, а 2-е та 3-е місця знову за додатковими показниками посіли відповідно Атаманюк Павло та Ілля Цап. Не було рівних серед ветеранів Павлюку Миколі, який за результатом 6 очок посів високе 4-те місце. Найзапеклішою виявилася боротьба за перші 3 місця. 7,5 очок набрали одразу 2 – Олег Боєчко та Микола Махасюта, але краще коефіцієнт дозволив посісти 2-е місце Олегу, а Микола, відповідно, 3-й. Переможцем турніру, зазнавши єдиної поразки, став Кузик Юрій. Учасники дякують усім, хто долучився до організації турніру, суддя та організатор змагань Володимир Бойцан. У четвер, 21 жовтня, традиційний прямий ефір на телеканалі НТК. Гість студії Святослав Баланович, керівник відділу культури Коломийської міської ради. Початок о 20-й годині. Упродовж програми діятиме пряма телефонна лінія для запитань.
Фермерське господарство, як це робиться? Інформація для фермерів та тих, хто хоче ними стати. У Коломиї 22 жовтня о 12:30 відбудеться навчальний тренінг на теми земельного законодавства і фермерства, які організовує громадська організація «Долучайся і змінюй». Також під час події можна буде отримати відповіді експертів на запитання. Місце проведення – конференц-зала, що на вулиці Січових Стрільців, 16. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне w.ntk.tv.ua. Дивіться нас у Фейсбук або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяєво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і всім нам миру.